до добра та теплоти, навчать вас бути справжніми людьми. Вітаємо оплесками перший Б-клас. Вітайте учнів першого Б-класу. Протягом 4 років з ними буде перша вчителька Боюн Тамара Євгенівна, яка навчить бачити і розрізняти добро і зло, дарувати радість людям. А вихователь Потягайло Надія Василівна навчить вас любити ваш рідний край Україну. Разом із вчителем і вихователем ви помандруєте незвичайними стежками Україну знань. Вітайте оплесками перші класи 2009-2010 навчального року. Гучніші оплески, школа! Школа. До підняття державного прапору стояти струнко. Рівняння на прапор. Право підняти